820 мільйонів доларів Ахметова заарештував суд Кіпру. Засідання відбулося ще 27 грудня в окружному суді Нікосії. Замороження активів сталося за позовом компанії «Raga Establishment». Про це повідомило економічне видання Financial Times. Ренат Ахметов, найбагатший чоловік України, отримав рішення суду Кіпру, яким арештовано 820 мільйонів доларів його активів. Це відбулося у межах довготривалого правового процесу щодо контролю найбільшої телекомунікаційної групи фіксованого зв'язку країни. Позивач «Para Establishment» належить колишньому голові правління родовідбанку Денису Горбуненку. Ця компанія продала «Укртелеком» Ахметову у 2013 році за 860 мільйонів доларів. Але, за версією слідства, український бізнесмен вніс тільки 100 мільйонів доларів авансу і припинив подальші платежі. Наразі Ахметов має час до 8 січня на подачу апеляції. Під замороження активів також може потрапити найдорожча квартира в Гайд-парку Лондона, яку Ахметов придбав у 2011 році. Фонд державного майна України нещодавно оголосив операцію з продажу «Укртелекому» недійсною і вимагає повернути корпорацію державі. Сторони конфлікту ведуть судові процеси. Позови щодо «Укртелекому» розглядають в Україні та Лондоні.